побачити все. На вулицях Київщини запрацювали понад 170 камер спостереження. Їх приєднали до ситуаційного центру поліції Київської області. Камери придбали за кошти обласного бюджету ще у 2017 році. Однак ці два роки вони з невідомих причин лежали без діла. Нинішній голова Київської облдержадміністрації Михайло Бно Айріян допоміг цю ситуацію змінити. Тож відтепер камери працюють. Ми їх приєднали до єдиної системи, і відтепер Національна поліція може дивитися онлайн, спостерігати і розв'язувати злочини, які трапляються в нашому регіоні. Андрій Анатолійович, я сподіваюся, що це тільки початок, і ми дійсно зробимо так, щоб Київська область була максимально відкритою. Впевнений, що поліція зробить все можливе, щоб ця система приносила безпеку всім мешканцям і гостям Київської області. Так і буде. Однозначно, перемога за нами. Дякую.